Це терапевтичний корпус Перечинської районної лікарні на околиці міста Перечин. Завантажений всього на третину, будівля потребує капітального ремонту. З 86-го року ця будівля построєна і з цього часу практично ще своїми силами ми робимо ремонти. Такі косметичні побілки лише. Це центральна? Це центральна районна лікарня, вона складається з двох корпусів. У нас 48 лікарів. 290... На повні ставці? Всі на повні ставці. Всі на повні ставці мають більше півтора ставки, тому що у нас є в декретних відпустках, є вакантні посади. А наскільки розраховано взагалі на день? Ну, відвідування по кількості. По кількості у нас є 116 ліжок. 116, ну, на 116 відвідувань. На день, так? Да? Да, і 230 у нас є в поліклініці. 20 мільйонів гривень приблизно треба на відновлення цього корпусу. Голова районної ради Михайло Ласкін каже, розглядають варіант перенесення терапевтичного відділення в інше приміщення районної лікарні в центрі Перечина. А тут будуть робити реабілітаційний чи рекреаційний центр, до прикладу, але й там необхідно робити ремонт, а коштів у районному бюджеті бракує. Ну, якщо б взяли на Буквально область, це б було це туризм, тут вже медичний із, туризм із боку. Потім вже подаватися, я вважаю, на ДФРР, як Смолявський район подався. Тут одна проблема, тут немає співфінансування. Тут дуже маленький ограничений бюджет. От у 2016 році тут з'явилося ОТГ, і воно забрало хімзавод, допустимо, да, податки почав платити в ОТГ. І тут дуже мало коштів. Одна надія на допомогу держави з проханням вирішити питання фінансування ремонту лікарні з державного бюджету звернулись до голови Закарпатської обласної адміністрації, до прикладу, за рахунок ДФРР, як це зробили на Свалявщині. Мова про Свалявську районну лікарню, два корпуси якої капітально не ремонтувалися з 1968 та 1979 років. Розрахований заклад на 191 ліжко, працює 433 працівники, з них 88 лікарі. Плануємо за рахунок коштів ДФР та місцевого бюджету капітальний ремонт лікувального корпусу з енергозбереженням. І це надасть можливість зекономити кошти на енергоносії, покращити перебування. Майже 9 мільйонів гривень виділили на ремонт корпусу Свалявської районної лікарні. Підрядні роботи мають стартувати за кілька днів. Крім того, три сучасні амбулаторії у Свалявському районі на завершальному етапі.